Фанати Баварії потролили Левандовського. Барселона продовжує свою неймовірну активність на трансферному ринку. Рома домовилася з Белотті. Про ці та інші новини європейського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуйте українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Новачок Барселони Роберт Левандовський ненадовго повернувся до Мюнхена, щоб по-хорошому проститися із Баварією. Форвард поспілкувався з колишніми одноклубниками, тренерським штабом, а також босами мюнхенців. Після цього він подарував кожному шампанський Арман де Бріньяк вартістю 320 євро за пляшку у подарунковій коробці з власним автографом. Левандовський після зустрічі з Хасаном Саліхаміджичем розповів, що вони узгодили усі непорозуміння і розходяться у гарних стосунках та підтримуватимуть зв'язок. Ну і Левандовський пообіцяв, що ніколи не забуватиме Баварію та все те, що з ним було у цьому клубі. Наостанок Роберт сфотографувався з усіма трофеями, які встиг виграти із мюнхенцями. А от фанати Баварії не так тепло відреагували на рішення Левандовського змінити клуб. І попрощалися вони з ним особливим чином. Коли Роберт на своїй автівці від'їжджав від бази Баварії, фанати скандували йому вслід «Хала Мадрид». Ну що ж, від кохання до ненависті все ще один крок. «Хала Мадрид! Хала Мадрид!» Барселона прийняла пропозицію Лос-Анджелес Гелексі по Рікі Пучу, повідомляє Фабріціо Романо. Зараз відбуваються останні узгодження із гравцем, після цього трансфер буде завершено. Барселона отримає відсоток від майбутнього продажу Пуча. Також гіперактивна цим літом Барселона веде перемовини щодо розриву контракту із Мемфісом Депаєм. Але нідерландець готовий залишити Барсу лише у випадку, якщо знайде цікавий варіант для продовження кар'єри. Каталонці хотіли б виручити за нього бодай 20 мільйонів євро. І ще трохи про Барсу. Клуб досі не прийняв рішення щодо продажу півзахисника Френкі де Йонга. Як повідомляє Мундо Депортіво, каталонці зможуть остаточно визначитися з майбутнім нідерландця, якщо їм вдасться підписати Бернарду Сілву. Лише тоді продаж де Йонга розглядатиметься Барсою. На цьому наполягає головний тренер Хаві. Коучу подобається рівень де Йонга, але стиль нідерландця не підходить під його бачення гри. І якщо ви думали, що це всі новини про Барсу, то фіг там. Каталонці зацікавилися лівим захисником Лейпцига Анхеліньо. Його спробують підписати, якщо не вийде провернути трансфер Маркоса Алонсо з Челсі. Лейпциг готовий розглядати пропозиції, навіть не проти варіанту із орендою, але за умови гарантованого викупу. Севілья побореться за лівого захисника МЮ Алекса Телеса. За інформацією Фабріціо Романо, бразилець може покинути манкуніанців вже найближчими тижнями. 29-річним футболістом цікавляться 2-3 команди, серед яких є й Севілья. Угода з Севіллею залежатиме від того, чи погодиться МЮ покрити частину зарплати бразильця. А мова поки йде про оренду. Челсі домовився із Астон Віллою про трансфер півзахисника Карні Чуквуемеки. 18-річний талант відправляється у Лондон для проходження медогляду та підписання контракту. У минулому сезоні Чуквуемека провів 14 матчів в АПЛ та забив один гол. Він обійдеться Челсі у 18 мільйонів євро. Інтер відхилив пропозицію Челсі по Дензелу Думфрісу. Сині пропонували за нього 25 мільйонів євро, але Інтер хотів би отримати за гравця не менше 35 лямів. Новий раунд переговорів заплановано на четвер. Рома домовилася із форвардом Андреа Белотті, але просить гравця трохи почекати. Контракт буде підписано на 4 роки і станеться це одразу після того, як римляни куди-небудь впарять Ельдора Шомуродова, щоб не мати проблеми з фінансовим фейерплей. Тож Белотті поки припиняє перемовини із Монако та Валенсією. Мілан оголосив про перехід Шарля де Кетелара з Брюге. Контракт підписано на 5 років. Новачок виступатиме за Росонері під 90-м номером. Головний тренер Ювентуса Масіміліано Алегрі дав згоду на підписання Дріса Мертенса. Бельгієць приєднається до Ювентуса в якості вільного агента. І в ньому Алегрі бачить підміну для Влаховича та К'єзу, які є доволі травматичними парубками. Раніше Алегрі хотів повернути до Юве Морату, але із Атлетико домовитися не вийшло. Також Ювентус розглядає можливість підписання півзахисника Ліона Лукаса Пакета, повідомляє Кальчо Маркато. Туринці вважають бразильця гарним підсиленням середньої лінії та готові запропонувати Ліону обмін на Адріана Рабьо з доплатою. Йдеться про суму в розмірі 18-20 мільйонів євро. Ткачі натомість хотіли б отримати 30-35 мільйонів. Також серед претендентів на бразильця називали Арсенал, Ман-Сіті та Тоттенхем. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.